Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. 10 членів екіпажу танкеру «Текне» у квітні 2017 року затримали в одному з портів Нігерії. Серед них двоє українців з Одеси та Миколаєва. До сьогодні чоловіків тримають під вартою та не відпускають на батьківщину. 43-річний миколаєвець Олександр Кашерний – один з тих, кого тримають під вартою у Нігерії. Чоловік влаштувався на судно старшим механіком. У січні 2017 року підписав контракт на півроку. Проте за три місяці, у квітні, екіпаж затримав за підозрою у крадіжці нафти. Було відкрито кримінальну справу. Корабель був у наших водах. Що вони робили? Вони виходили у море вдень, де потім вночі, пізно вночі, вони приєднували спеціальний рукав і витягували сиру нафту. Вони робили це протягом трьох днів. І це була четверта ніч, як вони вийшли за здобичу. Як ви бачите, судно повністю заповнене сирою, незаконною сирою нафтою, яку вони вкрали. Вони продовжували це робити. Як на судні діється? Получають розпорядження і слідують к місту погрузки. Прибили туди, там троє суток вони стояли. На четверті сутки зайшли вооружені, як вони в них називають, Нейві, воєнно-морські власті. Вистроїли всіх на палубу в одну шеренгу, сказали збирати документи, речі, одягли на них наручники, вивели їх з судна і відправили в тюрму до сих пор. All official, after complete. Ми пішли, оскільки все було офіційно. Всі люди офіційно влаштовані, документи, маніфести. Отже, я й прийшов сюди. Я не знав, що ця робота незаконна. Так з чого ви взяли, що ця робота офіційна? Я цього не знаю. Батьки впевнені, сина тримають під вартою незаконно. Судив постійно для садка. Кожен місяць, будемо говорити. Засідання. От було 4, 5 і 6 іюня останні суди були. Що вони роблять, значить, то свідетелів нету, там іщуть, говорить, ну от, говорить, вже, мабуть, останній, вже знайшли свідетеля. Там ніхто не прийшов, суддя, хто не прийшов, адвокат. Ну, в общем, не виходить, воно так переводиться з місяця в місяць. Вже другий рік йде. З сином час від часу підтримують зв'язок. Раз на декілька тижнів Олександр телефонує батькам та розповідає, що з ним відбувається. З міста вони не виходять взагалі, постійно знаходяться в камері. Зараз, в останнє час, ми вже так рідко дзвонимося, це коли він дзвонить. Тому що начальство в тюрмі помінялось, їх, там, забрали їхню всю цю апаратуру, яка в них була, там, планшети, телефони. І коли на суд їдуть, то їм вроді віддають. Він говорить, не дзвоніть, тому що услышать сигнал, можуть забрати телефон. Ну, ми як-то боїмося, тому що зараз пропаде. Сергій Кашерний емоційно говорить про сина. Я його туди затягнув, а тепер і сам не радий. Как бы привил ему так морское дело. Он со мной ходил в рейсы сначала. Начинал с рядовой должности. И вырос до стармеха. Предложили ему должность старшего механика. Вот последний рейс. Он уже обрадовался. Окрыленный. Поехали. Работу он свою знает, любит. Також вдалося зв'язатися з Олександром. Він розповів про обставини справи та умови, в яких його тримають. Від відеозв'язку чоловік відмовився, переймаючись через власну безпеку. Ніхто нічого не говорив. Нас привезли в Абуджі. Це дізналося через місяць перебування там. Привели в приміщення, яке знаходилося під землею. Перед входом в камеру зняли пов'язки і наручники. Там під землею ми пробули три місяці. Потім нас літаком привезли в місто порт Харкорт. Там просиділи в спеку, 40-45 градусів за ґратами, свідомість втрачали.
Після другого суду нас взагалі направили до в'язниці, де і зараз знаходимося. А тут взагалі цілковитий кошмар. Харчуватися потрібно за свої гроші. 5 липня ми надіслали інформаційний запит до Міністерства закордонних справ, аби дізнатися, чи допомагає українська сторона затриманим морякам. Міністерство поки що не надало відповіді. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Сьогодні, 12 липня, своє професійне свято відзначають українські фотографи. Які особливості та складнощі бувають в цій професії, дізнавалась Світлана Кльосова. Зараз ставимо гарнанішки. Волосся ми вбираємо з обличчя. Нам потрібно відкрите обличчя. І квіточки трохи нижче декольте. Так. Зумничка, все вірно, але я все ж таки тобі допоможу. Допомагаю моделі, тому що їм не видно насправді, як вони виглядають. З правої сторони. Да, відкриваємо лицо. Лицо повинно бути відкритим. Повертається. І от певно, якщо... Євгенія більше посміхалася. 27-річна Вікторія Білоусова працює фотографом 2 роки. Спеціалізується на жіночих портретах. Під час знімального процесу спілкується з моделлю та підказує, що робити. Вважає, що фотограф має бути універсальним. Звісно, для багатьох це здається красива картинка. Ніби все так легко, але насправді це не так. Фотограф в першу чергу має бути не тільки фотографом, але й фізиком, і більшою мірою психологом. Це, напевно, перший аспект на зйомці, тому що багато зйомок проходять в русі, коли моделі закомплексовані, коли вперше взагалі фотографуються, або якась репортажна зйомка, і фотограф просто має бути спортсменом, він має бути витриманим. На думку фотографа, успіх зйомки залежить від обох сторін – фотографа та моделі. Це гармонічно, абсолютно. Я знаю на своїй практиці, якщо модель приходить уже з поганим настроєм, тобто вона вже вдома себе накрутила, що нічого не вдасться, що буде невдала фотосесія, невдалі кадри, то, звісно, на допомогу приходжу я. Але мені потрібно мати настрій також, тому я стараюсь завжди перед роботою налагоджувати свій емоційний стан. Тому що я знаю, що якщо я не допоможу моделі, чи сім'ї, чи одній людині, то на 50% зйомка просто вже має провал. Серед фотографів чимало чоловіків. 46-річний Сергій Гусєв знімає все, що його оточує. Тварин та рослин, дітей та дорослих, сім'ї, місто, закоханих. Займається фотографією з 15 років. І мені цікаво витягнути. Мені цікаво витягнути справжню людину, показати, яка вона зсередини. Люди іноді, я їм віддаю фотографії, вони себе не впізнають. Тобто ми звикли бачити себе в дзеркало одними, і коли інший хтось нас фотографує, ми себе не впізнаємо, тому що, скажімо, маска, напевно, на обличчі у всіх якась така. На думку фотографа, обрати локацію для зйомки неважко. У нас в Миколаєві? У нас в Миколаєві дуже багато місць. Головне – ходити і бачити ці місця. Більшість просто проходять повз них і не звертає увагу. Просто зупинитися, подивитися, не бігти. Тому що життя пролітає і хочеться встигнути щось залишити після себе. Від моделі до фотографа. Юлія Бояріна зрозуміла, що хоче займатися фотографією після власної фотосесії 8 років тому. Вчилася самостійно. Впевнена, що роботи жінок та чоловіків-фотографів значно різняться. Є різниця. Наприклад, я можу відрізнити по фотографіях, хто був фотографом, чоловік чи жінка. А чоловіки, які фотографують жінок, вони їх бачать іншими очима. Жінка бачить по-своєму. Бачить по-іншому колір, по-іншому працюю з моделлю. Навіть в процесі зйомки це є якісь такі тонкі
відмінності. Мені здається, що з жінкою моделі жінці зручніше обговорити от ту саму підготовку, макіяж, жінка зрозуміє і більше, ніж чоловіки. Чоловіки нас бачать такими і вони кажуть, ви і так гарні. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. Я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.